оце.
бензину там хотів. А? Ми тепер нагрітися. І капуста росте.
Добре. Так, така. Є. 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 Чекай, буде м'ясо почити. Ого. Чекай. Що хоче є. Треба першу сокиру взяти. Це ще би не так зробив. А тому він м'яко хоче. Є. Є, ма. Є. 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 Помало, він не годен так. Дай йому навіть дякую. Це причепила. О, видиш, зовсім. Уже такі світлі. Теж би затягай так. Тоді помаленькі потрішки випив. Якби не кубень пив, я не маю з чим, аби не дала вітаміни такі. Я би муку присипала. А, біло. Є. О. Три. А ту гадючку скоїли вам зараз. Є. Є. Йому так не тих. Гі. Ти з Іваном так не летиш, як ти зо мною летиш. Ну є ж. Бррр. Ой.
Чекай. Добре, не буде. Ніколай пусть. Ага. Так.
Треба тут додати бучків. Ти десь тут краєчками огірки насадила, вони собі пішли за бучками.